сонячно. Парижі та Берліні плюс 27 і мінлива хмарність. Щодо Лондона, то там плюс 21 і також мінлива хмарність. У Москві буде хмарно, взагалі просто хмарно і лише просто Глибока хатинка новенька, а в ній віконця нема, а я одинока, як билина в полі лежу, в тій хатині сама. А я одинока, як билина в полі лежу, в тій хатині сама. Мої ноги по світі ходили, ой Боже, який то був час, а колись мої руки так тяжко робили, тепер на грудях лежать. 33-34 саме це з продуванням. Почались колгосп. Значить, треба вже йти в колгосп. Тут так, хто не мав такого нічого, тільки так, то є того кінь, а того є рал. Тут так і йшли в колгосп. Ота ще той був вітрак, січкарня, вони ще рік подумали, чи то йти мені в колгосп, чи то не йти. Шкода вдавати, заробили, і треба вдати. Беруть, вдають, пишуть тут заяву, що я, значить, прийміть мене в колгосп. А отам зробили засідання і кажуть, що ми його не приймемо. Значить, що він буде? Як що голова колгосп, то він буде мішати. Що ж ми з ним зробимо? А ми йому розкуркуємо, спродамо. Наклали тверде, таке було, таке тверде завдання. І так наклали, що тільки, щоб ти хотів виконати гроші, що не виконаєш, бо його не буде. Ну і що не виконав, треба спродати. І продали вітрака, і продали січкані, і продали що в хаті, все почисту. І нарешті замикають хату, бо і хату ще треба продати. Мама, тато і мій брат, і я. Зимою вигонять з хати. Замкнули хату, ми стоїмо. Куди йти? Зима. Забрали все. Нема нічого. І то, як дядько почали йти, біжать дуже скоро, мамин брат Юстин. А мама дуже почали співати. Що, ой, братику голубоньку, прийми мене на зимоньку, прийми мене зимувати, я не маю свої хати. Нема. Тут тата продавали 2 рази. Тільки щось там не трошечки десь зберуть, що тільки купили коровицю, то вони трось тверде завдання, тільки що ти не виконаєш. Таке. Боже, з високого неба прийми молитву мою, прийми мою душу, а душу на небо, а тіло в сирую землю. Голодомор. Ой, Боже мій. Тут таке було, що було, всі пухли, що мене забрали в столову, я тоді готувала. А вдома ще 2 дітей у мене є. То я жму кусочок такого тіста і так під паху принесу, щоб ще тих дідів нагодувати. Ну я то поїм,
тієї баланди, що там заколотена, а що її? Прийду, туди дивися, люди попухли, ноги пухнуть, то такі голодні були. І все. Пішла, мама якраз половила цибулю, а я прийшла і кажу, що маму їсти хочу. Вони кажуть, то що ж я дам тобі? Почекай трошки, а чого чекати? То вони кажуть до мене, ой, йди від мене. А я таке не плачу, що я їсти хочу. Вони мене відіпшнули від себе. Я впала та й плачу. А сусіда почула, каже, то чого вона так плаче? Вона це їсти хоче, просить їсти, нема нічого. І та баба виносить квартину молока і так загудила мене. То що ти думаєш, я її випила ту квартину? Ні, дівчата їдять гичку. Я їм бурнула того молока, ту гичку. Я йду, дають поле. І за мною біжить хлопчик мій. Мамка, я хочу кушать. Що ж я беру тієї групи, вбираю і беру, даю йому їсти. То він так пусе тую, побіг за тими гусьми. Знову вертається, мамка, я хочу кушать. Кажу, що ж я сину дам, як нема. Прощавайтеся, моя родино, бо я вже відходжу від вас. Мене проважають до вічного дому, я буду спокійно лежати. Я мала 13 років, вже на роботу ходила, рожала, в'язала при німцях. Батька вже не було, батька вже забили, війну забрали. Ми сталися сироти. Стали сироти і так бідили. Яке моє дитинство було? Ходила я вже у 6 клас перейшла, я дуже добре вчилася. Я була все время отлічниця. Я й зараз колись, от ще як дідушка твій був, якщо читаю, він каже, ти добре читаєш, що вмій, раз, два, і все. Кажу, я була б людиною. Як прийшли німці, то я ще при німцях ходила в Базалію в школу в 10-й, з 5-го попала в 10-й. Тут трапився мені хлопець, чоловік мій перший, в мене ж перший був чоловік, не цей. І я йду замуж при німцях. Казали, кого, хто заміж Німеччину не будуть брати. Мені ще треба було мені 15 років. Я вже пішла замуж. Да? Ну, всім відомо, що таке була окупірована територія німцями. Сестра працювала в райкомі комсомолу, виїжджала, евакуювалась. Сказали люди, що бачили в ту лодку, що вона через Дніпро переправляла, що впав снаряд. Начались набори в Німеччину. І в моїй сім'ї вирішили, що одної вже нема дочки, другої не віддамо. Робили все можливе і неможливе, щоб не забрали в Німеччину. І ми кидали дом і самі пратались. Хто куди, аби не попасти. І так я в Німеччину не попала. Правда, треба було робити себе калікою, робити рани на собі. Якщо вже попадеш на комісію, попадеш, то рани робили собі, аби тільки не забрали в Німеччину. Ну, в Німеччину я й не попала. Забрали нас у вагони,
загратовані і таскали в гармані. А там нас роз'єднали і забрали нас з чоловіком до хазяїна. Хазяїн був, називався шеф. В нього було тільки поле, як у нашому колгоспі. В нього був свій спиртовий завод, була товароча ферма, свиняча ферма. Там вже були пленні хлопці робили, там вже було багато людей, там таки нас було 40 душ. Були з Литви, із Латвії, з Білорусі, і з України люди. І кусили, і жали, і возили снопи, і купали картошку. В общем, все робили. Збирали ми картошку, і німці робили. Вони так, як де чисте, не переходять на чисте, а раз на це його. Ми так раз зробили, другий раз так зробили. А нарешті ми взяли, вони зайшли на чисте, а нам те його. А ми всі посідали сиділи. Ну, от приходить той Кеслер і вже питається, що то там таке. Він як вернувся до тих німців, то так кричав, що я аж злякалася, що в нього тако, дуже кричить по-німецьки, «Пасмавоптоменш» кричить до них. А я тако раз взяв, і це йому зуби вилетіли. Я злякалася, так кричав, що аж зуби вилетіли. А то це вож, то вставлять, я тоді що, знала. Нижня та щелепа вставили, трати зуби, і тоді даєш їх. І вони встають, переходять на той перій, а нас туди. Отакий був німець. Хороший був. Нас не вбіжали. Ми робили, як треба. От тобі війна, забирають його на війну, а я стою так з двома дітьми. То я ходила сильно до нього, він був у плену в Костянтинові, кругом огороджений тим таким дротом колючим. Просять, а нехай Бог не доводить так, їсти просять, все. То є такий, що підійде і моркоче, каже, що дай йому в руки. А є такий, що, знаєш, ще з тієї торби бере, як собака. То туди падає штук 15 на той соток хліба в піску. То або стане зотри, або ні, а то так там і лежать. Що я бачила, сину? Тяжко. То як зараз бачу, бо я йшла до своєї бабуні, як німці хлопчика босого вели. Мороз такий страшний. А вони його босого, тільки в штанцях спідні штанці, спідня рубашечка. І його вели, і туди вода от шуля, там терник оцього де на дорозі, там по тому терені водили, каже, де батько. А він же ж не знав, де той батько. А батько пішов до брата, і йому сказали, тікай, Клим, бо до тебе поїхали німці. Поїхав німець і шусмани, поліцай. Приїхали сюди, того хлопчика мучили тут, каже, де батько. І привели до хати, і він тікав на піч, і по очередь по ньому дали і забили. Побили матір, побили жінку і 2 дітей. І запалили хату. Вони там живцем горіли. То потім цей чоловік, цей голова колгоспу, хата згоріла, він вернувся і позбирав ті кості обгорені. І там він їх похоронив, а сам пішов в партизани. Оце в селі тут таке було. Чути гуркіт недалечко вже в селах, що бої йдуть, наші ніби наступають. Ну і знали, що він розправлявся з людьми жорстоко. Спалював села, розстрілював людей. Це ми знали. Все доросле населення, всі втекли в ліс. Бо знаємо, чути, що ось годину-дві і будуть тут наші, що німець буде
відступати. Я діти двоє забрала, Полька на руки, а тую за руку, і на город, і до мами прийшла. А вони як розпалили під день по хаті, вони запалили ту солому, та й горить під хатою солома. А мама вийшла на город, приходить, плаче, каже, хата вже твоя горить. Кажу, хай горить, так і буде вже, що вже буде. Я з дітьми втекла, діти тільки в тому, що вони і я. О. От були тиждень, вже виїжджають, забирають в мене корову. Я прошу так. А вони прив'язали корову до воза. А я ззаду йду і кажу, Минька моя, гондочка моя. І взяла, спустила зріг. Вони що роблять? Ну не по мені вгору стріляють. От такі. А діти стоять обоє під хатою, кричать, мамо, вступись, мамо, вступись. Мамо, вступись. То я йшла, так як звідти, і ті корові сльози капають, тако біжать. От таке я пережила. Стався братові 10 років, і я з дитинкою, і мама, і почався голод. І ми вже так ратувалися, ходили, картохлі гнилі, де в западні було, навіть були в пупа, прийшли туди, матушка не дала нам доставати того кагата. Ой, як воно смердить дитину, ті гнилі картохлі, Боже. І так ми їли там, і так ми збирали того крухмалю, воно вже там крухмаль тих кагатах. Принесли додому і ще людям давали. А там рубаки посушили в тих, в тому крухмаліві рубаки, на жорна, стерли в жорнах. І спечеш, а воно так смердить. Такого якось пляцка спечеш. Але їли. Дядько мій наївся грибів дурних, здурів, лазив по стінах. Такий був побитий, що ніхто навіть не взнавав, що то він. Да? Дядина менше з'їла, а дядько ловив більше, щоб густіші були. Ловив більше тих грибів. Ловив більше, а дядина тако чуті з'їла. То дядина трохи полазила, а дядько деякий шкаф був. Де що, він туди влазив. Побився, щоб ложили вже його на тиво, на підводу і повезли. Отаке їли. Хто що бачить? Собаки їли. Собаче м'ясо добре. Собаки. Дядько мій забив, собаку знайшов, не забив, верніше, підвісив його і зарізав. І дядина натушила. Я прийшла довідуватися, думаю, де ж то той дядько м'ясо взяв? Ось таке добре м'ясо, то я їла. В общем, їли все. Коти, собаки, хто що міг, так виживали. Тяжко жили, тяжко жили. І вже як пройшов той голод, вже ті німці, як прийшли, вже нічого не було. Ні колгоспу, нічого. От засновується назад той колгосп. Що ми? Корови ведемо, хто має корову, корови скородили, ралили коровим. Та корова ляже, хоч забити й не хоче. Тягнути те рало, чи плуга, чи там борну, не хоче. Б'єм. Усе треба було встановити. І в основному жінками. Бо ж я говорю, одні на фронті ще були, а другі вже убиті були. А це все відбудовували жінки. А в ушей тільки наїлися, Господі помилуй. Ті ушеві були люди. Затако лазили коні по нас, бо голод, холод, як той казав, все. Так бідили, поки вже не був Брежнєв. Вже колгоспи встановилися, вже все встановилось. Як вже нам було добре. Вже не знали, що їсти, вже не знали, в чому ходити. Так в 60-х годах тоді там. Я вже робила добре, все вже могла, і вже сім'я була. То тоді вже було, нам вже було добре. В общем, тяжко було жити. Тяжко.
На Україні було тяжко жити. Я не знаю, як кому, а мені цілий вік було тяжко. Ти був Брежнєв, ти був всякий чи такий. Мені цілий вік була гриза, біда. О. Ну, що я ще хочу сказати? Це є такий вислів. В нашій житті всякое буває. Наступает туча и гроза, ветер утихает, тучи уплывают, и опять синеют небеса. О, то життя таке є, що всяку мусить бути на житті. А 6 година і 4 хвилини. Доброго ранку, пані та панове. Це Європа Плюс і ранкове шоу «Кава у ліжко». 2 вересня, п'ятниця. Сьогодні Олексій Денисов перед мікрофоном. І, звісно ж, дуже радий вітати всіх тих, хто тільки не доєднався до нас. Ну а тих, хто вже давно із нами, то, звісно ж, герої взагалі. Великий Борис та Араш попереду нас вже очікують, але трошки невеличка зупинка. Будемо зараз говорити про погоду. І не просто так, а дуетом, як завжди, очікують у